Христина Іванці – випускниця 81-го ліцею у Львові. Вона вирішила відсвяткувати випускний доброю справою. Організувала благодійний онлайн-концерт. Там було 10 виконавців із Дрогобича, із Чернівців, переважно зі Львова також, і навіть були із Америки, які зіграли дуже гарно, зіграли різні види музики, джаз, і класичну, і українську, і зарубіжну. І всі глядачі були дуже задоволені. Концерт відбувався на цифровій платформі Zoom. Спочатку планувалося, що буде вхід 50 гривень, а потім ми встановили вільний внесок, жертвували переважно 200 гривень, 300. Відтак львівська випускниця зібрала понад 3 тисячі гривень. За ці гроші волонтери закупили необхідні речі для медиків. Ось це є кварцева лампа, бактерицидна для того, щоб знезаражувати кімнати і відділення. А ось це компресорний інгалятор маємо для дітей. Тут також постіль, 5 наборів постільної білизни та перехідник на 3 метри для відділення. Сьогодні ці речі передали до педіатричного відділення Львівської міської дитячої лікарні. Христина Іванців – не єдина організаторка благодійного збору коштів. Ще 11 випускників з різних регіонів України стали учасниками акції «Задягни лікаря замість випускної сукні». Люди робили і мафію, і онлайн-мафію, онлайн-концерт, хтось робив відео, да, хтось робив вуличні акції зі скриньками. Тобто діти пробували себе в різних аспектах, щоб поділитися проблематикою, щоб проявити себе і щоб зрозуміти, яким чином вони можуть задіювати інших людей. Більшість учасників акції збирали кошти на захисні костюми для лікарів. При підтримці волонтерської програми «Задягни медика замість випускної сукні» оголошуємо збір коштів на придбання багаторазових захисних костюмів. Дві акції направляємо на дуже конкретну потребу дітей з підтримки їхніх там відділень, лікарень, з чим вони, власне, і хотіли звернутися, а 10 дітей дарують повноцінні захисні укомплектовані костюми для 10 лікарів по цим малим громадам, звідки вони походять. Завдяки акції «Задягни лікаря замість випускної сукні» вдалося зібрати на потреби українських лікарень 12 тисяч гривень. Оксана Цихоляс, Володимир Стадник, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львів.